Did the Sam Cook did this? What? Відкрили дивіцію розділі «Смуточка». Національна виробництва. Шапокалай Ніколаєвич. Ніколаєвич. Готуються спортсмени. Бобер Сергій, Чернігівська область. Дімченко Володимир, Чернігівська область. За ними Васюк Микола, Львівська область. Кисіль Вадим, місто Київ. Готуються Боровик Ілля, Бахер Кирило. Боровик Ілля, місто Київ, Бахер Кирило, Чернігівська область. Готуються наступний бій. У грудні цього року відбудеться Кубок України спортингом. У всіх розділах, який буде слугувати відбіром кращих спортсменів на наступний календарний рік, якому заплановано чемпіонат Європи в Іспанії спортингу та чемпіонат світу у Франції. За дужним прийомом перемогу отримав перепелиця Сергій і зайняв перше місце. Савищенко Олександр буде змагатися за друге і третє місце за круговою системою. На